чому особливість модернізації? Тому що нам не треба відновлювати стару вострадянську інфраструктуру. Нам потрібно будувати нову енергетику, нові залізнодорожні колії, можливо, одразу під стандарти Європейського Союзу, створювати логістичні нові можливості, коридори, потужності. Нам треба модернізувати державу, яка має стати компактною, сервісною, цифровою максимально, з максимальним аутсорсингом державних функцій, дерегульованою, з проведеними податковими реформами, ліберальною податковою реформою, так, щоб було створено підґрунтя і для знищення корупції, бо саме економічні інструменти можуть вбити українську корупцію. Для цього і розробляється зараз спільно Офісом Президента, Міністерством економіки, громадським сектором ця податкова реформа. А також приватизація, яка теж знищує суттєву частину корупції, зменшення держави в економіці. Все це і є частини тих майбутніх реформ антикорупційних, модернізаційних, які пропонуються Європейському Союзу. Тут головне, щоб Європейський Союз став партнером в цій модернізації, бо для євроінтеграції ми маємо спочатку почистити авгієві конюшні стайні української корупції.